Політики, які приїхали на роковини Голодомору до Києва через масовану атаку росіян, мусили перебувати більше 6 годин в укриттях. І про це ми ще поговоримо у нашому ефірі далі. Ну а зараз долучаємо до розмови Руслана Кравченка, начальника Київської обласної військової адміністрації. Пане Руслане, добрий день. Добрий день. Розкажіть, будь ласка, що відомо станом на зараз про цю нічну атаку дронів саме на Київщину, та що відомо, власне, про наслідки цієї атаки? Так, сьогодні вночі тривога тривала, і атака тривала понад 6 годин. Внаслідок даної атаки всі цілі були збиті на Київщині, але, на жаль, зазнали пошкоджень 4 приватні будинки, 1 багатоквартирний будинок, але пошкоджені незначні, вибиті вікна, а також пошкоджені дахи. Ми відразу долучаємось разом з керівниками районів, громад, і Київська обласна військова адміністрація будуть зараз допомагати людям, і також долучився по вікнам фонд, міжнародний фонд «Джем». Відразу будемо допомагати людям, щоб всі ці наслідки прибрати і людям поремонтувати дахи та вікна. Також зазнали пошкоджень 2 автомобілі, і також одне підприємство також зазнало незначних пошкоджень. Була пожежа на 10 квадратних метрах. А, як я розумію, постраждалих немає, так, серед жителів Київщини? Так, постраждалих немає, все гаразд, потерпілих немає, поранень ніхто не зазнав. Наші сили, повітряні сили ППО, Збройні сили України найкращі, вони нас захищають, дуже дякую їм за це. Ну, в цьому ніхто не сумнівається. А в «Укренерго» повідомили про можливі відключення електрики на Київщині через пошкодження лінії електропередач. Чи відомо щось про масштаб цих пошкоджень? І, власне, чи є вже якісь відключення електрики в області? Так, за офіційним повідомленням «Укренерго», зазнали 3 лінії магістральних мереж, 3 лінії. Але пошкоджені незначні. Сьогодні по 2 лініям до кінця дня буде все відремонтовано. По 3 лінії буде відремонтовано максимум до кінця завтрашнього дня. Але відключення будуть незначні. Енергетики з самого ранку після закінчення тривоги відразу приступили до роботи. Всі служби на місцях, всі працюють, всі пошкоджені ліквідують. Пане Руслане, от якщо порівнювати з минулим роком, наскільки вдалося підготувати об'єкти енергетики, об'єкти інфраструктури області до масових атак, от на кшталт тієї, що ми бачили цієї ночі? Київська обласна військова адміністрація разом з районами, разом з громадами, разом зі всіма службами, з «Укренерго» та іншими службами підготувалися максимально до цієї зими. Також ми долучаємося до збільшення мобільних вогневих груп, які створені при Київській обласній військовій адміністрації. Вже забезпечено більше 50 пікапів, а також ми їх повністю обладнали. Тобто ми покращуємо і мобільні вогневі групи, і сили ППО, а також захищаємо всі необхідні об'єкти. Угу. А ще, от ви розповідали, що людям зараз будуть міняти вікна, щоб вони в такі холоди не лишалися без вікон. Але чи є в області достатньо ресурсів для швидкого відновлення? От не лише будинків, але й об'єктів інфраструктури, наприклад, в разі нових масованих атак. Адже зима довга, і якщо вони будуть часто повторюватися, чи вистачить нам ресурсів? Так, а вже ж ми завчасно діємо, запасаємось всіма ресурсами, всіма необхідними деталями. Наприклад, з ДТЕКом, з «Укренерго» ми закупили необхідні обладнання, які використовуються при тих чи інших ремонтах енергетичної системи. Також закупилися матеріалами, наприклад, шифером, вікнами нам допомагають міжнародний фонд «Джем», який ще вже потратив $1 мільйон США, і також попередньо перед зимою він виділив ще $1 мільйон США, які ми можемо в Київській області використовувати, якщо будуть пошкоджені. І також, тобто, ми запасались і запасаємось завчасно, і на сьогоднішній день ми готові повністю до зими.
А як щодо пунктів незламності в області, от на випадок відключень світла, там тепла, чи достатньо їх, чи всі вони обладнані всім необхідним, чи поінформовані люди, де їх шукати? Так, моїм рішенням і також на штабі оборони Київської області всі пункти незламності завчасно запущені. Також є об'єм пунктів незламності, які ми будемо відкривати, якщо буде така необхідність додатково. Всі пункти незламності вказані на нашому офіційному сайті, також укриття там вказані з адресами і повністю, де вони знаходяться, що в них є. Тобто всі жителі Київської області можуть звертатись і будуть забезпечені у разі необхідності пунктами незламності, укриттями. Також ми зараз тестуємо, вже закінчуємо наш бот, який буде автоматично надавати інформацію там, де людина знаходиться, і надавати їй інформацію, де знаходиться пункт незламності поблизу неї, а також укриття. Це все вже запущено на нашому офіційному сайті, але ми також телеграм-бот дороблюємо, скоро будемо запускати і буде працювати для необхідності, якщо людям це буде зручніше. Пане Руслане, дуже дякую вам за інформацію. Я нагадаю про нічну атаку дронів. Ми говорили з Русланом Кравченком, начальником Київської обласної військової адміністрації.